Щороку у першу неділю жовтня працівники освіти відзначають своє професійне свято. Щороку тепла, дружня атмосфера, вітання, нагороди та квіти. У Хусті в освітянській сфері більше тисячі працівників. Зокрема, педагогів тут більше 600. Щоразу нові здобутки, нові успіхи учнів та вихованців, відлуння їхніх вмінь та старань. Ми вітаємо наших вчителів, керівників шкільних, дошкільних закладів з Днем освіти. Ви знаєте, дуже приємно, бо дуже гарний зібрався колектив освітян у місті. Багато у нас є позитивних результатів у галузі освіти і по місту Хусту, і це вже визнано на обласному рівні. Хуський міський голова відзначив, що діти – наше майбутнє, тому їх освіта нині вкрай важлива. А міська влада, в свою чергу, докладе всіх зусиль для того, аби умови для навчання були якомога кращими та комфортнішими. Із освітою зв'язано майже все у нашому житті. Це на сьогоднішній день дуже серйозна галузь, яка визначає майбутнє нашої держави. Учитель, вихователь, почесна і благородна професія. Роль працівника освіти у суспільному розвитку – небияка. Це тобі вона відкриває двері рідної школи. Барвистим серпанком бабиного літа зустрічає на рідному порозі. Промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей. До прикладу, Інеса Чернянчук на освітній ниві вже 40 років. На посаді директора Хуської школи перших-третіх ступенів номер 6 і Хуської школи мистецтв з 2001 року, що теж немало. Однак ентузіазму, енергії та любові до улюбленої професії справи всього її життя їй не позичати. Колектив, який пані Інеса очолює, складається із 152 працівників. Щодо потужності закладу, то це більше 500 учнів звичайної школи та більше 800 вихованців мистецької школи. Здається, що на всій планеті всі люди дуже залежать від учителів, від цих людей, які сіють добро, науку у душі людей. А наша школа взагалі подвійна, вона не тільки науку несе у душі дітей, але й мистецтво. І діти, які навчаються паралельно і мистецьким дисциплінам, це якраз ті діти, які талановиті і які будуть мати завжди дуже світле, гарне майбутнє. Традиційно відбулася й церемонія нагородження.